Прямий ефір «Україна-24», програма «Україна» з Тиграном Мартиросяном. Я радий вітати у студії Ігоря Смішко, лідера партії «Сила і честь», екс-голову Служби безпеки України. Добрий вечір, пане Добрий вечір. Ігор Петрович, радий вас бачити. Вітаю. Дякую. Як ваш карантин? Дякую. Ну, як у всіх. Карантин і карантин. Не втомилися ще? Ну, мені здається, всі втомилися, але... Наполеон гарно говорив, із всіх супротивників єдиний, проти кого я не маю зовсім ради, це сили природи. Це правда, це правда. Я не маю ради, знаєте, від чого? Зараз до наших глядачів звернуся. Я, ну, по-перше, зазначу, чекаю ваших запитань до пана Смішка і відповіді на запитання щодо рішення уряду про продовження карантину. За номером 324-2424 він зараз на екрані. І друге, в мене особисте до вас прохання. От коли ви телефонуєте у Viber, Telegram або WhatsApp, ну, я не зможу зняти слухавку, бо я в прямому ефірі. Якщо почну з вами спілкуватися, буде некрасиво. Да? І в той же час я не можу бачити ваші повідомлення. Тому, якщо можна, от не телефонуйте. Можна просто в тексті писати, а я буду намагатися все встигнути прочитати з того, що від вас отримаю. Ігор Петрович, головною подією сьогоднішнього дня, про яку зараз сказав, почнемо. Карантин в Україні продовжили до 11 травня і без обіцяних раніше послаблень. Пік захворюваності прогнозують на початок наступного місяця, на початок травня. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, у Кабміна є чіткий план виходу з карантину, що складається з 5 етапів. Почуємо. Є стартова точка реалізації цього плану. Ми її умовно можемо назвати день К. Основні умови настання цього, скажімо, першого дня, який буде символізувати початок виходу з карантину. Як мінімум протягом 10 днів відсоток виявлених випадків захворювання в країні мав би не змінюватись, мав би коливатись в межах плюс-мінус 5%, не більше. Друга умова – лікарні, заповнені пацієнтами з COVID, мали менше, ніж на 50%. Водночас уряд планує поступово збільшувати кількість тестувань, покращувати забезпечення лікарень та медиків, запровадити систему електронного контролю самоізоляції та розробити нові соціальні стандарти. Тим часом міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив, що цього року близько 1000 лікарень матимуть дефіцит фінансування через імплементацію другого етапу медичної реформи. Давайте почуємо пана Степанова. Те, що стосується скорочення медичних працівників, я вбачаю, це один із головних ризиків імплементації другого етапу реформи. Ми і будемо виправляти, вносити певні зміни, щоб скорочення медичних працівників в галузі не відбувалось. Додам, за період карантину в Україну повернулися близько 2 мільйонів громадян, які перебували на заробітках за кордоном. Такі дані наводять в Кабміні, де людей вже готують в уряді нові робочі місця та кредитні програми для макробізнесу. Чекаємо, коли підготують все урядовці, бо питання дуже важливе. Давайте про це зараз почуємо прем'єр-міністра України. Ми цих людей ідентифікуємо у якості надзвичайно кваліфікованої, навченої в Європі робочої сили, яка має високу продуктивність, хорошу технологічну та професійну підготовку. Це люди, які були б, напевно, дуже корисними для розвитку економіки всередині держави. Тож, очевидно, треба їх зберегти. Ігор Петрович, з вашого дозволу, давайте з цього питання одразу і почнемо. На мій погляд, одного з ледь не найсуттєвіших в цьому контексті, там, після безпекового, звісно. Да? Тому що 2, 3, 4, 5 мільйонів безробітних в умовах, коли закриті кордони, в умовах, коли не працює бізнес, економіка на паузі. Да? Це дуже серйозний виклик як для уряду, так і для держави в цілому. Ну, тут є гарний приклад Китай. До речі, це і китайська філософія говорить про те, що будь-яка криза – це і можливість для того, щоб докорінним чином змінитися в розвитку на прогрес. Реформа медична провалена. Про це говорить відкрито наш уряд. Очевидно, ми повинні почути, що замість проваленої реформи нам пропонує уряд. Економіка. Ми багато говорили з вами про те, що є 5 показників, по яких повинно оцінювати діяльність будь-якого уряду, будь-яких політичних сил, які формують уряд і беруть на себе відповідальність за владу в країні. Перше – це економіка. Друге – це армія. Третє – це культура, наука і освіта. Третє – це охорона здоров'я. Четверте – охорона здоров'я. І п'яте – екологія.
От по цих показниках повинна бути програма уряду, зрозуміла всім, що уряд поетапно робить місяць, три місяці, рік, два, і кожний рік звітувати про покращення по цим напрямках. Прекрасно почути про те, що до нас повернулися наші заробітчани. Я не знаю насчет кваліфікації. У них кваліфікація така була, коли вони поїхали, непогана. Наші медики, середня ланка, Дрогобичівський, тільки подивіться, медичний училище колишній, ліцей, 100% практично на Польщу працює вже декілька років. Державна інституція, яка готовить, 100% забирає Польща для себе працювати, але ми ж готуємо їх. Але які програми урядові є в економіці? Секторально, як ми збираємося відійти від моделі згубної, по якої ми пішли з 91-го року, з десятки найбільш індустріально розвинутих країн світу, де виготовляли ракети, супутники, авіаносці, кораблі, де зараз програма. Я почув, коли їхав сюди, що наш президент дуже радий, що це він проголосив як мету. Про те, що він хоче, щоб була авіакомпанія українська, де тільки українські літаки літали. Він мав на увазі Антонов. І дійсно, ви знаєте, що зараз Сполучені Штати, до речі, з Китаю вивозять вантажі нашими Русланами і Мріями. Ми в той час використовуємо будь-які авіацію, крім своєї. Але для цього потрібно, щоб уряд стратегічну програму, стратегію підняття секторальної економіки нам представив. Щоб ми могли повірити словам, ну, очевидно, політика, який призначений на посаду прем'єр-міністра, який просто сказав, що у нас є програма. Яка? Ви чули, яка програма? Де ці 2 мільйони робочих місць? Вчора Сенат Сполучених Штатів проголосував, до речі, про програма те... нового уряду в цілому ще не презентована і не затверджена парламентом. Безумовно. Да, це голосування має відбутися. Що є нонсенсом. Уряд отримає рік так. імунітету і так. рік можливості що цілювати життя плану. Що є нонсенсом з точки зору навіть виконання Конституції, де записано, що ми демократична країна. Демократична країна – це додержання законів і процедур. Недодержання урядом процедури, що він... Ну, програму зараз не представив. Умови ж, да? Послухайте, карантин, в будь-яких умовах не воно не впливає, подивіться на діяльність нашого парламенту, коли він голосує, як для мене, за третєрядні закони, які ніяк стратегічно не впливають зараз на виживання нашої країни взагалі. Можна безліч привести. Можна привести закони, які не голосують, говорячи про те, що МВФ нам не дасть кредит. Так що наша національна ідея і національна стратегія – це виконувати замовлення МВФ для того, щоб взяти позичку, проїсти її і утриматись при владі? А як ми будемо піднімати економіку? Як ми будемо фінансувати освіту, науку, культуру, медицину? Як ми будемо захищати екологію? Як ми будемо озброювати нашу армію, якщо нема локомотива? Яка стратегія? І на завершення хочу сказати, що мені дуже прикро, що наші політичні еліти зараз вони, ну, стрімко, багато вже років, кожний новий прошарок цієї політичної еліти в лапках, він з точки зору професіоналізму і фаховості гірше, ніж навіть попередні. Що таке стратегія? Стратегія – це бачення, як економіка наша повинна забезпечити гідний європейський рівень життя, соціальні гарантії і захист від внутрішніх і зовнішніх ворогів. Часто нам говорять, вільний ринок все зробить. Ліберальна стратегія. Повірте мені, в цьому світі всі найбільш розвинуті індустріальні країни, вони ніколи не мали абсолютно вільного ринку. Ринок був регульований державою в тих напрямках, які потрібні державі для збереження найвищої якості, найменшої вартості, конкретно спроможної продукції і захисту свого ринку. Ми на сьогоднішній день перейшли в розряд країни третього світу, де у нас повністю відкрит наш ринок, є знищення наших природних ресурсів і нема жодного контролю уряду над секторальним розвитком авіабудівництва, ракетобудівництва, судобудівництва, захисту технологій в сільському господарстві, навіть збереження нашої землі. От в чому проблема? Нема стратегії. Оце, да, у цьому контексті необхідно, я думаю, переглядати ті домовленості, які вже ми маємо. Ну, зокрема, якщо ми говоримо про продукти,
про товари, про переміщення груп товарів різних. Це і економічна частина договору про асоціацію з Європейським Союзом, яка дуже так суворо прокватувала те, що ми можемо туди, да, в країни ЄС імпортувати і продавати, те, що ми отримуємо. Ради, будь-які угоди повинні переглядатись, і якщо вони не відповідають національним інтересам, це ж не табу. Ну, під час уряду Азарова формувалася угода з ЄС. Навіть потім сам уряд Азарова заявив, що вона не відповідає нашим національним інтересам. Ми її потім прийняли. Так вони пояснили те, що вона не підписувала. Так. Потім ми прийняли. Але ж нема любові в цьому світі. У України нема безкорисних друзів не тільки на Сході, найбільшого сусіда, який веде з нами війну. На Заході вони всі захищають свої національні інтереси. І вони прописали в цих угодах так, як вигідно їм. І ця криза, Ігор Петрович, ну, підтвердіть це. Вчергове це показало, що Європейський Союз, в момент розповсюдження коронавірусу, кожна країна закрилася. І як казав президент, якщо не помиляюся, Словаччини, да? Словаччина, да, він сказав, що Європейська солідарність – це лише казки на папері. Зробив таку заяву, звернувся до очільника КНР за допомогою, каже, бо тут у нас взаємної допомоги в нашому альянсі військово-політичному. Дуже багато на Заході, навіть члени Європейського Союзу, відверто говорять, називають речі своїми іменами. Навіть в цьому Союзі найбільш сильні, вони диктують свої умови найбільш слабким. Подивіться на Болгарію навіть. Ну що, відкритий доступ них є. Вони можуть їхати, працювати десь. Але сільське господарство, ви бачите, болгарські продукти у нас, які колись були, наш ринок був заповнений. Тобто в кожній Молдова, завжди захищаються свої національні інтереси. А зараз ви побачите, що після цього кризису світ зміниться абсолютно. Іде переход від глобалізму до національного протекціонізму. Сполучені Штати проголосили, та не тільки Франція, Німеччина і багато країн, які критичні лінії виробництва, навіть нещодавно прийнята національна програма контррозвідувального забезпечення Сполучених Штатів, національна контррозвідувальна програма, вона серед загроз – це загрози критичному ланцюжку виробництва в країні. Тобто всі країни хочуть бути самозахищеним і захищати свій ринок. Ми абсолютно відкриті. І на сьогодні, якщо ми з цієї кризи не зробимо подібні висновки, що потрібно професійне, фахове, стратегічне регулювання сектора економіки для того, щоб ми збільшували виробництво кінцевого виготовлення товарів з високою якістю, протекціонізму, захисту свого ринку, то, що ми можемо производити, ми не повинні закупати. Ми повинні з інвестиціями мати і технології. Перші технології ми повинні. Внутрішні інвестиції ми самі можемо знайти навіть. У нас все для цього є. І ресурси для цього є по наповненню бюджету. Ви подивіться, Уманський, да, міністр фінансів, пропрацював там 2 тижні. Він виходить і розводить руками і говорить, да, мільярди повернення ПДВ, мільярдні бреші просто з бюджету забирають. Митниця, там порядок, що наведено, колосальні втрати. А подивіться оці піщані бури, які відбуваються. Це ж ерозія почви. Це значить виснаження культур. Ми продаємо зараз сільськогосподарську продукцію на експорт і дуже аплодуємо, що ми їх багато продаємо, але ми виснажуємо культурами прошарок плодородної почви. І то, що ми бачимо, це екологічні катастрофи у нас. Вирубка лісу. Вирубка лісу, знову угода про Європейський Союз, ми з вами говоримо. Ну, якщо там прописано, що нас виламують руки Європейський Союз, ні, давайте нам кругляк, давайте нам кругляк. Угу. У Румунії на кордоні з нами будують по 1000-2000 працівників, працюють на мебельних фабриках, і вони жодне дерево своє не спилюють, а ми повністю туди йдуть ешелони з лісу. А потім маємо пожежі, да? От як зараз, безумовно, Ігор Петрович. Безумовно, це все пов'язано. Випадкові пожежі, які відбуваються у лісах, а потім пеньки ми знаходимо, да, після цього такі рівно дуже, акуратно зроблені. І от так вам... що, вибачте трошки за емоції, тому що, як і всі, зараз відчуваємо певну безпорадність, ми бачимо, щось робиться не так, впливати на це не можемо. Але прості заяви уряду про це, що ми підготовлені, ми це зробимо.
Це ж просто політичні заяви. За цим повинні стояти програми. Програми, пояснені суспільству, щоб суспільство в них повірило. Да, ну але ж і уряд нещодавно призначений в якості виправдовування або аргументу в цьому контексті. Ми розуміємо, що там команда Шмигаля і він так сам, це ж, він так це там ж не в районі плюс, а мінус. Місяця працює. Це ж не плюс, а мінус. Це ж погано, що уряди міняються так швидко. Уряд повинен працювати не тільки рік, він повинен працювати, нормальний уряд, декілька років, щоб зробити щось. Встигнути, але да? Це говорить про те, що кадрова проблема політичної влади, а знову ж таки, я скажу, це повинні люди зрозуміти, різнити політика від позапартійного кадрового професіонала. Професіонал, він все життя йде там років 30-40 до найвищої посади. В будь-якій сфері – ракетобудування, судобудування, сільське господарство, реальний сектор виробництва, наука, освіта. Політика, на жаль, так зроблено в всьому світі навіть. Теоретично з вулиці ти приходиш, в список партій попадаєш, тебе обирають до парламента, і ти, на відміну від кадрових професіоналів, ти відразу причетний до стратегічних рішень в державі. Ти штурвал корабля можеш повертати. Але якщо в тебе нема фахових знань, якщо ти до цього не підготовлений, і що таке політики? Політики повинні підбирати кадри, кращих професіоналів, передбачувати майбутнє, розроблювати стратегію так, щоб зовнішні і внутрішні загрози держави, щоб вони були подолані кращими кадровими професіоналами при їх мудрому політичному керівництві і великі програми. Завершую. Якщо цього політики не роблять, то в всіх країнах світу цивілізованих це не аплодують. Ой, ми міняємо уряд, ми шукаємо кращих. Вибачте. Політик, який не вміє передбачувати, який не вміє підбирати кадри, це слова Черчилля. Він повинен прозвітувати, чому він цього не зробив, чому він зробив такі прорахунки, і після того він повинен піти з політики. Це не його тоді робота. З кадрами є проблема в країні, Ігор Петрович. Я не знаю, ви зі мною погодитесь чи ні, але от багато є частина політичного класу і політиків, і лідерів політичних партій, які там кожного ефіру ледь говорять, що, ну слухайте, в Україні сотні тисяч професіоналів, сотні тисяч компетентних фахових спеціалістів по всіх галузях і напрямках, от треба лише брати і давати можливість працювати. Але заради справедливості, вони є, звісно, ці люди. Але не всі з них хочуть сьогодні йти до влади, за багатьох об'єктивних причин, бо ж розуміють, що там відбувається. Що там складно, що є нюанси і тонкощі. А з іншого боку, ми знаємо, що й умови там прийти, якщо ти не хочеш красти, якщо ти не хочеш щось там для себе витягнути, то там на 15, 20, 30 тисяч гривень у місяць, якщо це ти міністр, да? Міністр. Ну, мало хто з досвідчених там менеджерів, бізнесменів на це погодиться. Абсолютну рацію маєте, Тигране. По-перше, їх не так багато вже залишилось. Особливо вищого ешелону. З кожним роком все менше і менше світового рівня у нас є фахівці, які здатні управляти секторами державного управління, виробництва і таке інше. Серед середнього рівня, ви абсолютно праві, молодь талановита, яка вміє і знає, вона розуміє, які умови є на державній службі зараз. В нас, ми ж не зробили головного, ми законодавчо, розвиваючи Конституцію, не розмежували політичних призначенців, які тимчасово приходять після виборів і керують міністерством, відомствами, від основної маси позапартійних професіоналів. Також не може бути безпреділ, який у нас є. Вертикаль вся чиститься, кожна приходить політична влада, вона ставить свого керівника, і він вертикаль починає вичищати. Хто піде працювати, якщо нема правил для позапартійних професіоналів? Подивіться на Сполучені Штати. Ну, ми говорили про це. І приклад з Мюллером. Да, перший, згадайте утергейський скандал. Коли Рейган захотів використати державну агенцію, Ніксон, державну агенцію для того, щоб імпічмент переобратися. Да. І заступник директора ФБР, він 30 років пропрацював в ФБР. Він був не республіканець і не демократ. І він все зробив, щоб правду дізналися, і ця адміністрація за порушення Конституції і законів, і за спробу приватизувати Федеральне бюро розслідування і ЦРУ, адміністрація впала. А де в нас таке законодавство, яке дозволяє це зробити? А зараз справа з Мюллером. У нас є закон, припустимо, whistleblower, згідно з яким професіонал –
Якщо він отримає команду політичну, яка не відповідає Конституції і законів, він має право заявити про це генеральному інспектору агентства, і починається розслідування. У нас, на жаль, не реформовано-політична система. Президент прийняв систему, яка фактично є авторитарна феодально-кланова система. Але він на сьогоднішній день не має команди, яка навіть би разом з ним спробувала її змінити у відповідності до першої статті Конституції. Фактично нема навіть в парламенті жодної політичної партії, яка хотіла би будувати конструкцію цієї демократії. І це дуже загрозлива річ. Тобто у політичної еліти нема уявлення, яка політична система повинна бути і яка економіка повинна бути. Це просто кадрова невідповідність завданням, які стоять перед державою. Ну, Ігор Петрович, але от з іншого боку, ми сьогодні говоримо про те, що систему треба змінювати, багато є претензій до стану справ, просто важливо теж для глядачів, ну, роз'яснювати заради справедливості, констатувати такі речі, як оця система державного управління, вона винищувалася навмисно протягом не останніх 2, 3, 5, 10 років. З 91-го року. От. І от те, що ми маємо сьогодні, це наслідок серйозних суттєвих провалів, да, політичних, економічних, державницьких, якщо хочете, да. І зараз одночасно, щойно з Олегом Ляшком спілкувалися, каже, ну, вже рік минув, чому не проведена судова реформа? Ну, і ми розуміємо, ну, ніби да, ніби слушно, і треба було встигнути, але у нас тут судова реформа, тут війна, тут реформа державного управління, тут питання соціальні, економічні, безпекові. Ну, для цього є наука, системний аналіз і синтез. Так. Нобелівський лауреат, може, ще раз повторюсь, 2007 року по економіці, він довів, в економіці навіть, а економіка – це тільки одна складова частина держави. Є ще політична надбудова, є громадянське суспільство. Так от, в економіці і в будь-якій сфері, складній системі, а суспільство – це ж складне. Якщо ти спробуєш вдосконалити один елемент, не розуміючи взаємозв'язки з іншими елементами і не враховуючи конструкцію системи в цілому, гарантовано буде погіршення системи в цілому. Чому я кажу з 91-го року? У 91-му році ми успадкували радянську систему. Перші два президента все ж таки, вони пробували, вони оглядалися на Захід і вони пробували створювати систему, яка більше відповідає західній моделі демократії. Але у нас все одно вийшла на виході перед помаранчевою революцією копія радянської системи, перетвореної в Росії. Фактично, подивіться, оці посада прем'єр-міністра і президента розділена. Вся влада у президента, а він виставляє в економічній царині фунта прем'єр-міністра, який не має силових органів, який не має розвідувальних органів, який не має взагалі можливості керувати правоохоронними органами. Але він несе перед Кримінальним кодексом відповідальність за бюджет і за природні ресурси. Тобто систему ніхто не створював. На завершення. Ну, туди форму державного управління треба змінювати, Ігор Петрович. Безумовно. На мою потрібно, думку. Щоб до влади приходили... парламентсько-президентська, це ж теж складнощі, які виникають. У нас повинна бути історії. Форма управління. Якщо президентська, то президент повинен бути керівником уряду. Сполучені Штати візьміть модель. Якщо це британська система, то прем'єр-міністр, президент тоді, англійська королева. Тобто не можна велосипеда і вашим, і нашим, не, да, не можна, полумір розривається, не вийде, не знутрі розривається, і протиріччя будуть, президент завжди буде вважати, що він призначає свою людину прем'єра, він буде йому вдячний. Прем'єр з другого дня буде будувати свою політичну кар'єру і думати, ти мене хочеш поставити тут, щоб я виконував твої вказівки, які не протоколюються, які не записуються. І я повинен виконувати, але перед Кримінальним кодексом я буду відповідати за бюджет і за природні копалини, не, за все інше. І за непопулярні рішення. Да, а президент же перед Кримінальним кодексом, він за це не відповідає. Ця система розривається знутрі. Потрібно, щоб до влади приходили політики, які обирати їх треба. Не то, як вони говорять. Гарно він представляється. Популістські речі говорить, я завтра прийду і все наведу порядок. Який програму представить, який своє бачення,
Як от систему міняти? Ігор Петрович, повертаючи до подій сьогоднішнього дня і в контексті програм, Міхаіл Саакашвілі сьогодні повідомив в Фейсбуці, що отримав від президента пропозицію стати віце-прем'єр-міністром в діючому уряді Шмигаля, віце-прем'єр-міністром з питання реформ. І сьогодні голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія повідомив, що в п'ятницю, можливо, заслухають депутата в Раді Михайла Саакашвілі, його програму, його бачення, його візію, зміни, які треба терміново втілити в життя в країні. Як оцінюєте це кадрове рішення? Якщо воно матиме місце, так чи інакше? Ви знаєте, я, на жаль, не дуже слідкував свого часу за реформами, які були проведені в Грузії. Очевидно, що Грузія до приходу Саакашвілі до влади і після Саакашвілі – це різні дві Грузії. Не забувайте також про величезну підтримку Сполучених Штатів в ті часи, в тому числі фінансову і політичну підтримку цим реформам. Але масштаби Грузії, вони не порівняні з масштабами України. І не ставлячи під сумнів бажання Михайла Саакашвілі, очевидно, допомогти Україні, я б хотів оцінювати все ж таки знову по програмі. Я не бачив, яку саме програму він хоче запропонувати, реформування економіки країни, яку модель економіки він пропонує зробити для того, щоб ми знову повернулися, припустимо, в десятку індустріально розвинутих країн світу. Далі, мало мати програму. Треба мати пакет тих зодчих, які прийдуть і цю програму реалізують. Ну, послухайте, ми останнім часом в політиці весь час говоримо про те, що ми хочемо збудувати у нас Лувр. Але якщо ви не знаєте плану будівництва Лувра, якщо ви не знаєте, з яких матеріалів, з чого він стоїть, якщо у вас нема зодчих для його будівництва, ви весь час будете просто на печері, завалений мусором, да? Фарбою наносити назву Лувр. Але Лувр не вийде. Ну да, Потьомкінські деревні нас сьогодні не цікавлять. Тому що... Час минув. Україна стоїть перед величезною загрозою. На сьогоднішній день ми втратили весь свій потенціал економічний, військовий, дипломатичний і інформаційний, який на початку 91-го року нас кваліфікував як третю ядерну державу світу. Ми все це розбазарили. І зараз підійшли, що ми просимо з протягнутою рукою черговий транш МВФ. Потрібна національна ідея, три речення. І потрібна національна стратегія, секторальна. Що робити в економіці, що робити в кадровій політиці, що робити в реформі місцевого самоврядування, як реформувати армію для того, щоб повернутися в клуб. І затверджена ця стратегія має бути на національному рівні разом з експертним середовищем, з громадянським суспільством і так далі. Я не просто так про це кажу, там шаблонні, да, речі. А щоб не виходило те, що ми сьогодні маємо. Да? У нас міняється уряд, міняється повністю стратегія, і кожна стратегія там на 10 років, але працює вона 5 місяців, потім заміна, все спочатку, той казав, що це неправильно. От зараз ми говоримо, пан Степанов каже, слухайте, там другий етап медичної реформи, ми почули його, да, і багато лікарень, і багато медиків, сотні тисяч, можуть залишитися без фінансування, без грошей, без заробітних плат у момент розповсюдження вірусу, карантину і коронахвороби. Ну, тобто, ну як це може бути? А це от, там, позаминулому уряді називали фундаментальною епохальною реформою, яка все змінить на краще у секторі медичних послуг. На от жаль, як? Політичне цікаво. Шоу і дійсні реформи – це абсолютно різні речі. Медики – це національне надбання наше. В 91-му році, до речі, ми отримали одну з кращих в світі медичну систему і систему освіти. Навіть зараз в Британії мої колеги, друзі, я чув, що вони схиляються до того, що наша медична система, Сімашка, коли, да? Да, коли приходили в поліклініку, і там були британська система жахлива, якщо говорити про середній рівень. Там є дуже гарні, приватні, але ви можете 2-3 місяці чекати, поки вас лікар прийме. Тобто ми зруйнували те, що краще є. Зараз ми хочемо велосипед якийсь винайти, і ми ж не бачимо, навіть ця криза, вона привела до того, чи є розуміння у уряду, як нам вийти з цього. Ми чуємо багато експертів. Ви багато бачили академіка Трахтенберга. Його запрошували, щоб він, це один з кращих наших фахівців, якраз в кризі, яку ми маємо. У нас є прекрасна академія медичних наук, є ще досвід цей. Вони як консультанти, вони не можуть працювати вже інколи за віком на посадах, але як консультанти, щоб розробити, як нам створити
одну з кращих в світі систему охорони здоров'я. Як це ув'язати з економікою, тому що без фінансів це неможливо зробити. Оце є системний аналіз і синтез. Але для цього це неможливо очікувати від людей, які навіть не розуміють, що це таке. Які не розуміють, як це треба ув'язати всі ці реформи в одну. Ігор Петрович, до вас, як людина, яка дуже добре розуміється на питаннях безпекових, хочу спитати про подію, яка хвилює сьогодні всю країну. Подію, яка от, на вустах у нас протягом останніх днів, це оці пожежі, да, у Чорнобильській зоні, у Житомирській області. Прем'єр-міністр напередодні Денис Шмигаль доручив Мінекономіки виділити 25 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків пожеж, зокрема в Житомирській області. Я нагадаю, що вогонь там охопив більше ніж 4 тисячі гектару лісу, згоріло 39 будинків, ще 45 будинків пошкоджено. У Житомирській області розпочалася ця пожежа тиждень тому. Майже 800 рятувальників досі намагаються зупинити тління на окремих ділянках. Раніше МВС заявляла про дві версії пожеж – сухові і навмисний підпал. Окрім цього, майже три тижні горять ліса у Чорнобилі, залучено там для гасіння військову та важку інженерну техніку. За фактом всіх цих пожеж відкриті відповідні кримінальні провадження. Ігор Петрович, ну, по-перше, що відбувається за вашою оцінкою, за вашим баченням стану справ, наскільки серйозна загроза? Ну, все це два серйозно лякає. Тут є, два аспекти. Перший аспект – це чисто безпековий і правоохоронний. Сам факт, що ви мені задаєте це питання, говорить про те, що хвора система противаг і дійсного контролю над виконавчою гілкою влади з боку єдиної законодавчої суспільства. Ми, правда, ніколи не дізнаємося, тому що над виконавчою гілкою влади на сьогоднішній день, яка повинна гасити, яке повинна передбачувати, запобігати, на неї жодного контролю нема. В парламенті нема опозиції. Давайте говорити, в парламенті у нас знаходяться політичні сили, які бували при владі виконавчій. Їх ця авторитарно-феодальна система влаштовує. Вони один до одного критикують, поки не приходять до влади, а далі її зберігають. А феодально-авторитарна система, вона контроль над собою не має. Ну, їх мета прийти до влади. Ви говорите, 4 тисячі гектарів в Житомирі. Ну, до мене сходиться інформація, навіть наші там партійці регіональні, весь час вони в секретаріат скидують інформацію, що в Прип'яті Чорнобильська зона, там набагато більше пожари. Фактично, ми вийшли в лідери зараз по забрудненню Київ наш. По-перше, і підпали можливі для того, щоб знищити ділянки, де незаконно ліс вирізався просто. Крім того, екологія змінилась. Це треба говорити також. Світова екологія змінилась. Посушливі і літо, і відсутність фактично снігу зимою. І ми повинні до цього також готуватися. Але система захисту лісного господарства. Є навіть історія із МЧС. Профілактичними протипожежними заходами, які мають мати місце. Оце ми говоримо. Виклики зовнішні, бо клімат – це зовнішній виклик сили природи. Але для цього державні установи, і це не тільки МВС дає МЧС, це на рівні ж Ради національної безпеки. Потрібно вся інформація всіх державних органів сходитись. Це кризовий центр повинен бути створений. Тому що це новий виклик. Якщо екологія зруйнує нас, то життя у нас не буде. Ніхто на це не реагує. Ми починали з того, що в сільському господарстві, коли 10 років там кукурузу на даному місці роблять, чи якусь іншу рослину, повністю нічого не роблять для того, щоб якусь меліорацію зробити. Це ж також загроза, рано чи пізно, вона, поєднуючись з усім, іде до цих бур, до пожеж, і фактично загрожує вже життю українців. Ігор Петрович, а що зробити, аби суспільство отримало якомога швидше? Ну, пообіцяли в Міністерстві внутрішніх справ, що розслідування матиме місце. Ми бачили, навіть Антон Геращенко публікував, заступник міністра, що були зафільмовані і молодики, які, можливо, стояли за підпалами. Міністр внутрішніх справ публікував фотографії, що ми бачили, що дійсно підпалювали навмисно ці ліси. Давайте от чесно, відверто, щоб люди зрозуміли, наші глядачі. Ви думаєте, що... Отримаємо відповідь, хто це робив?
робив, хто за цим стояв, я не ставлю покараємо. Під сумнів заяву Міністерства внутрішніх справ, що очевидно затримані люди мають відношення до підпалів. Вважаю, що 2-3 людини могли спричинити тисячі гектарів лісу вигоріли. В Чорнобильській зоні, як мені говорили, там в шести різних місцях одночасно були пожежі, ну, фантастичні, за 14 років ніхто не бачив. Тобто це дуже серйозні речі. Не можна тут просто тільки словами МВС. Це Рада національної безпеки і оборони. Вона повинна мати інформацію не тільки з МВС, в якому є МЧС. Для цього і створюються такі органи держави, як, припустимо, в Сполучених Штатах. Це Національний центр контррозвідки і безпеки, який входить в склад Національної ради з питань розвідки. У нас це комітет з питань розвідки. У американців 17 незалежних джерел інформації. У нас їх, ну, може, 8-9. Так от, треба, щоб вся інформація зійшлась туди, перепровірити цю інформацію, чи вона достовірна, чи нема тут відомства, яке хоче б цю інформацію підфарбувати або виключно в своїх інтересах доповісти. І президент потрібен отримувати інформацію кожний день, вже інтегральну, перепровірену з різних відомств, для того, щоб він знав реальну ситуацію про внутрішні і зовнішні загрози. Йому залишалось все проаналізувати, зробити висновок, ухвалити рішення. Він повинен мати 2-3 сторінки на день, де шрифтом великим написано його рівня інформації, але стратегічна, яка потрібна. Припустимо, що з цими підпалами, чи що з цим возгоранням, які причини, як можна лікувати хворобу, ти не знаєш діагнозу. Якщо це головний хірург в нашій країні, нашої державної системи, він же не має фактично аналізів. Йому доповідають, один приходить лікар, говорить одне, фельдшер друге, третій третє, у нього нема всієї картини. Всьому світі ці системи працюють як швейцарський годинник. У нас їх просто нема. Або вони обозначені чисто містоблюститель, але вони абсолютно не працюють. Це бутафорські структури. Все починається з інформації. І вигадувати нічого не треба. Візьміть закон про національну безпеку Сполучених Штатів, там розписано начальника управління, що всі елементи національної безпеки і оборони, і внутрішньої безпеки в тому числі, що вони роблять, навіть посадові оклади, як вони прив'язані до посади президента. Навіть розписані правила професійної етики. От, припустимо, ми говоримо, у нас інколи наші правоохоронні органи корумповані, спеціальні служби, може, частина якась там корумпована, і ми не можемо нічого з ним зробити. Затримуємо головного податковця, його суд випускає. У американців це все прописано. В контракті є правила етики. І по правилам етики ти, по-перше, підписуєш, ти даєш можливість федеральному органу ФБР слідкувати за твоїми приходами, видатками, за твоїми найближчими родственниками і родичами. Якщо раз там 3-4 місяці ти попав під сканер, прослуховування, вони тебе запрошують, які суди, не треба телебачення, не потрібно. Вони просто питають, поясніть, будь ласка, звідкіля ваша племінниця купила Бентлі, я завершую. Да, будь ласка, будь ласка. Якраз в цьому випадку не потрібно нам законодавство міняти. Людина стоїть перед вибором, або відповідати, або ні. Якщо він не може відповісти на це питання, то нема проблем. Він просто підписує відставку і спокійно йде. І не треба судових процесів. Ми звільнили від людину, яка не може з морально-етичних міркувань пояснити речі, де він знаходиться на державній службі, на дуже високій посаді, де впливає на долю країни і цієї структури. Або, якщо він пише і пише неправду, от з цієї хвилини, якщо буде провірено, що він сказав неправду, це він дав фальшиве свідчення федеральному уряду. І тут же кримінальна відповідальність. А це ж найголовніша проблема, Ігор Петрович. Ну, тобто, я кажу, найголовніша завжди. І сам себе в голові запинаю. У нас, на жаль, цих найголовніших проблем багато. Але одна з головніших політично-антикорупційно-правоохоронних проблем яка? Ми протягом всієї історії Незалежної України пам'ятаємо наступну річ. Виходить якийсь чиновник, політик або там керівник силових відомств і каже, от той корупціонер, от той вкрав стільки-то десятків мільйонів, мільярдів. От той виходить, каже, ні, це не я, це він вкрав. І так, і на цьому
Всі історії завершуються. Тобто ми не з'ясовуємо, так хтось з них, тобто казав неправду, ну один точно, да? Один як мінімум. Ми маємо це з'ясувати і поставити з цим крапку. Ви згадали про Уманського, да? Ну слухайте, звільнили міністра фінансів, він робить такі заяви, що є корупція, є питання, там, ну, різні питання у податковій, у митниці і так далі. Ну ми зараз маємо спостерігати найближчим часом наступну річ. Або ми проводимо кримінальне провадження за короткі терміни і отримуємо відповідь, що він правий, і всі мають відповісти, хто причетний до тих чи інших злочинів, або зворотня ситуація. Ну, хіба не так? Тут треба просто виконувати Конституцію і закони України. Повідомлення, яке зробив міністр Уманський, колишній, воно вже є підставою для відкриття кримінального провадження і реєстрації підозри про скоєння злочину. А отут президент, як гарант Конституції, він повинен проконтролювати, щоб правоохоронні органи виконали своє завдання. Офіс президента може взяти на контроль і отримувати майже щоденно звіт про те, як іде розслідування. І або з двох. Або пан Уманський, який скривдив органи державної влади. Це, до речі, коли такі речі появляються на засобах масової інформації, вони ж руйнують довіру до органів державної влади. Це теж удар по національній безпеці і оборони. Тобто, або він сказав неправду, і він повинен відповісти, на цьому його політична кар'єра закінчилась. Або повинні сісти ті, кого він звинуватив. Ну, да. А президент повинен подивитись, щоб не було cover-up operation, щоб не було кінці в воду засунуті, щоб ці корупціонери сіли, тому що нерозкриті злочини породжують інші злочини. А злочинці, які не сидять в тюрмі, вони породжують ще більш зухвалих злочинців і більш зухвалих злочинів. У нас навпаки. В цьому проблема. Пам'ятаєте, навіть окремих урядовців, і ми зараз про МЧС говоримо, да? Затримували під час засідань Кабміну. Пам'ятаєте, от прямий ефір, 10 національних каналів, всі транслюють, наручники, затриманий. Минув час, людина відновлюється через суд на посаді, приходить, потім ми бачимо ці серіали, да, відновлюються. Скільки у нас таких чиновників, яких затримували, а потім вони відновилися на посаді? Тобто вся і справа, рішень суд, да, судів мали місце. Вся і справа, що якраз це і є головним інтегральним свідченням того, що у нас зруйнована правоохоронна система. А політична система не відповідає, тому що у нас є демократія, яка в ці бречі повинна доводити до кінця. Ну і ми працюємо в цьому випадку на кого? На головного опонента нашої державності, який на зустрічах з своїми колегами західними, він говорить, да подивіться, що в них робиться. Це ж у них продовження кінофільму «Свадьба Малиновка», який вони зробили в державному житті. Ну, ми тут вони в першу чергу проти своїх громадян працюємо, Ігор Петрович. Що безумовно. Без але громадяни оглядки, повинні в цьому випадку все ж таки... Проти своєї країни. Вони повинні пам'ятати ці речі. Це вже другорядно. А журналістика, особливо журналістика розслідувань, повинна не спускати, вона повинна слідкувати з такими речами. Вона повинна проводити паралелі і повідомляти, нагадувати суспільству про людей, які просто популістські. Прикривалися, що вони борються з корупцією, а насправді вони її очолювали. Я обов'язково зараз, шановні глядачі, до вас звертаючись, прийду, ми залишимо 10 хвилин для того, щоб відповісти на запитання ваші, на ваші коментарі. Але от одне запитання час від часу приходить, я зараз його коротко поставлю в контексті безпекових питань вам, Ігор Петрович, про те, ну, Саакашвілі запропонували посаду щодо реформи, а вам не пропонували очолити той чи інший правоохоронний орган? І чому ви не пропонуєте? Я бачив, там декілька з наших глядачів про це писали. Можливо, вам треба зробити перший крок, якщо, ну, ситуація в країні складна. Ну, там, я навіть не говорю, я розумію, що ну, якщо б мене про це спитали, я б сказав, слухайте, я не маю саме ти себе пропонувати. Якщо буду потрібний, мене покличуть. Да? Але з іншого боку, це була б така серйозна, відповідальна і в політичному контексті заява і крок такий, да, вийти і сказати, якщо потрібно, я готовий. І потім все суспільство буде спостерігати. Там, якщо є фахівець, якому довіряють, чому тоді його не запрошують? Стосовно пана Саакашвілі. Я вже сказав, що очевидно, ми повинні побачити програму, яку він пропонує, і якщо йому це запропоновано, принаймні, він порівняно з тим, що сьогоднішнє є в Кабінеті міністрів, він дійсно є зірка першої величини, і за ним є конкретно те, що він зробив в Грузії. Стосовно пропозиції мені, ні, мені пропозиції не надходило. Але я маю вже певний негативний досвід, в тому числі, ви пам'ятаєте, 3 місяці я побув радником президента Порошенка, де мені було запропоновано в третій раз
створити комітет з питань розвідки, якраз структуру, про яку ми говорили. Я двічі очолюю, один раз 3 роки, другий раз 2 роки цю структуру. І я вам говорю, без цієї структури президент і вище керівництво держави, воно без очей, без вух. І ми не поборемо ані системну корупцію в вищих щаблях влади, ані розкриємо агентів впливу іноземних держав. Ця структура, вона інтегральний інформаційний ресурс всіх спецслужб, правоохоронних органів, відкритих, закритих джерел, який адекватну картину світу і загроз зовнішній і внутрішній повинен класти на стіл. Я зрозумів, у вас є негативний досвід. Але, я просто закінчу. Да? Чому він негативний? Тому що за ці 3 місяці я зрозумів, що президенту Порошенку це було потрібно лише для того, щоб показати перед Західом, перед виборами в Верховну Раду, що він звертається до професіоналів, які мають певний досвід і мають репутацію на Заході. Але він не дав не тільки створити ані фінансування, ані людей, ані там положення не було зроблено. І фактично якраз його адміністрація, вона більше всього боялася цієї структури. Тому що ця структура відразу, на другий день, коли вона почне працювати, вона побачить, якщо найближче оточення президента також зав'язано в корупційних діях, це ж відразу все проявиться. По якомусь правоохоронних органів інформація прийде, і для фахівців це буде досить для того, щоб почати досліджувати більш детально цей напрямок. Думаєте, за Зеленського може повторитися ця історія? Я просто хочу сказати, що я готовий служити своїй державі як кадровий офіцер. Моя країна в небезпеці. Але потрібно знати, по-перше, які умови, які повноваження, і якщо працювати, то працювати фахово, а не призначення задля імітації призначення і показати, що, як цей досвід показав з Порошенко. Стосовно президента Зеленського, ну, у мене немає абсолютно поки підстав говорити, що він може поступити так, припустимо, як Порошенко. Але, на жаль, я повинен бути щирий. На сьогоднішній день кадрова політика, яка здійснюється президентом, вона все більше і більше викликає нарікань, і я дуже не хотів би, щоб талановита людина, людина, яка зробила своє ім'я в іншій сфері діяльності, яка далека від державного управління, але він повинен розбиратися в людях. Якщо він не зрозуміє, що йому потрібно оточити себе професіоналами в першу чергу, а не особисто комфортними чи відданими людям, не можна ставити віддану тобі людину, а вимагати від нього як професіонала. Всі великі діячі державні цього світу, вони себе оточували неординарними особистостями. Ви подивіться, знову Наполеона говорили, у нього маршали всі. Вони фактично йому запропонували відставку в 1814 році, коли в Париж війшли австрійці, російська армія. Він дуже був здивований, він звернувся до них і сказав, послухайте, я ж ваш зробив, тебе сержанта маршалом, тебе, як ви мені говорите, що я повинен зрігтись? Але він, коли 100 днів, він знову їх запросив, і вони прийшли. Вони думали, перш за все, про Францію. І він дуже гордився навіть в своїх мемуарах, що він підбирав особистості. Особистості, які, вибираючи навіть між Францією і ним, вибирали Францію. Але коли вони знову бачили, що він служить, може допомогти Франції, вони вибирали знову його. Візьміть Фуше і Талірана. Кращий міністр закордонних справ, кращий міністр поліції. Наполеон не сумнівався, що вони особисто йому не віддані. Але він говорив, що а краще Талірана нікого нема. І Талліран служив ще королю, його наступнику, і Віденський конгрес 1815 року, він розгромлену Францію вів до без армії, ще, до Ліги держав передових. Ігор Петрович, у цьому контексті, я, ну, не роблячи порівнянь, да, нікого там ні з Наполеоном, нічого, але от багато було пересторог, бо про там призначення, якщо ми говоримо Михайла Саакашвілі, йшлося до цього, і мали місце плітки. І я чув критику, ну слухай, не треба Зеленському брати Саакашвілі в команду, тому що потім його чекатиме те, що отримав Порошенко, коли запросив, він його там може потім там створити йому проблеми, скажімо так. Але ми можемо зробити висновок з вами, що цього не злякався Зеленський. Да? Якщо там відчув зараз, що може бути корисним Саакашвілі, такий крок зробив. Чи це не про те історія? Михайло Саакашвілі, перш за все, це політик. Угу. Зрозумійте, він політик. Він не позапартійний професіонал.
І він поводив себе, очевидно, як політик і в ситуації з Порошенко. І я не можу коментувати. Безумовно, з ним було також Порошенком зроблений трюк з прикриттям перед західними партнерами і перед українським суспільством, що він хоче реформ. Тому що було відомо, що Саакашвілі – це рішучий політик. Але, знову ж таки, вибачте, я не бачив наслідків його роботи, конкретних наслідків роботи. Я, до речі, ну, на жаль, в Грузії не бував, і знову таки різне чув. Умови, які були в Грузії тоді, він досяг результату. Грузія після нього змінилась на краще. Але чи це може бути застосовано в Україні, я не знаю. І я не знаю його програми, що він конкретно збирається робити, яких людей він хоче залучити до цього. Можливо, в п'ятницю отримаємо відповіді на ці запитання, якщо виступить в Раді Саакашвілі, якщо до цього дійде. Да? І найближчим часом, я, до речі, проанонсую, Михайло Саакашвілі буде гостем нашої програми, з ним поспілкуємося, зокрема, і про це. Ігор Петрович, важлива новина сьогоднішнього дня, і потім поговоримо, і потім перейдемо до запитань глядачів. Нормандська четвірка. Підтвердження маю зараз інформації про те, що 30 квітня глави МЗС країн Нормандської четвірки в форматі відеоконференції поспілкуються. Це проміжні ходи. Вони жодного зрушення не зроблять. Я не вірю в це. Я не вірю в те, що це формат, який зараз існує, іншого нема. Але Будапештський меморандум – це єдиний міжнародний правовий договір, який зобов'язує ядерні держави за те, що ми віддали третій ядерний арсенал. Згідно з Віденською конвенцією 68-го року, ми надали послугу. Ми по цій конвенції маємо право вимагати відшкодування цієї послуги. Ми збільшили безпеку і оборони світу тільки Будапештським радом. Але де? Де на сьогоднішній день звернення, ви бачили, письмове звернення нашого уряду про те, щоб зізвати консультації членів всіх підписантів Будапештського меморандуму, гарантів нашої суверенітету, гарантів не застосування проти нас не тільки ядерної зброї. Там же записано будь-якої зброї, економічних, політичного тиску, де офіційно наш уряд проголосив, що він закликає сісти за стіл і в форматі цьому обсудити. Це єдиний формат, який може Росію змусити поводити себе відповідально. Все інше, Росія має абсолютну перевагу в економіці, в армії, в дипломатії і в інформаційній складовій. Ми перед Росією поки роззброєні по цим чотирьом напрямам. Але ви правильну річ сказали, сьогодні альтернативи немає, нормандський формат – це єдиний. І під час Парижського саміту були домовленості досягнуті. Чого я хвилювався? Бо домовленості були дуже конкретні, був меморандум, президенти вже підписалися, вже не представники, не там представники трьохсторонньої контактної групи і так далі. Да, президенти підписали цей меморандум, тобто комюніке після зустрічі. І має бути наступне, щоб ми пересвідчилися в тому публічно разом з нашими європейськими партнерами, хто як що виконує. І це важливо, щоб конкретно наступна зустріч, що там можна виконати, відбулася. Провести вибори на території, на якій знаходиться Хоча б припинити вогонь, хоча б обмінятися полоненими. Ви думаєте, що Росія припинить вогонь? До політичної вона частини. Припинить вогонь, вона ніколи не припинить вогонь, поки вона не доб'ється свого. Їй треба змінити Конституцію. Їй треба цей анклав ставити всередину України і заблокувати будь-який рух подальший в сторону Європи і України. Ви не пов'язуєте сподівань з нормандським форматом? З нормандським, з мінським процесом і з нормандським форматом у мене традиційне ставлення з першого дня. Єдиний формат – Будапештський меморандум. Це все грає на руку Росії. Ми програємо на полі цих форматів. Ігор Петрович, перейдемо до запитань глядачів. Давайте от просто по порядку з того, що ми отримали. Чи дотримуєтесь ви самоізоляції, Олег Вінниця? Якщо можемо... Так, дотримуюсь. Сьогодні перший раз приїхав до вас в студію. І я дякую, що знайшли змогу. Дякую. Артем Ситник, можливо, в п'ятницю відправлять у відставку. Підтримуєте це рішення? Ірина, Київ. Ситника? Так, да, з посади директора НАБУ. Я дуже критично ставлюсь до взагалі новостворених так званих антикорупційних органів. Служба безпеки справиться з цим. Треба просто почистити керівний склад і поставити завдання, контролювати діяльність служби, щоб вона виконувала свої прямі обов'язки. Там головне управління К здатне зламати будь-якій корупції шию, якщо вона буде займатися корупцією в вищих щаблях влади.
влади. А ці антикорупційні органи, я не бачив жодного судового процесу і жодного результату. Єдине, що побачив, за 6 років вони з'їли ці 6 нових органів півмільярда доларів. Вдумайтесь, півмільярда доларів. Краще б медикам віддали їх. Ну, тобто, треба відправляти у відставку за можливість. Ну, це вирішують хай ті, кому він безпосередньо підпорядкований. Я не знаю, я не бачив роботи. Я не член уряду, але я не бачив роботи, яка б завершилася, що цю роботу прийняли би як зроблену. Харків, Тетяна, чи спілкуєтеся зараз з Дмитром Гордоном і під час місцевих виборів разом підете? Безумовно, спілкуюся з Дмитром Гордоном не часто, тому що рідко зустрічаємося. Але він не є членом партії. Він навіть в виборах в Верховну Раду, він тільки працював керівником штабу очолював. Він ніколи не був нашим членом партії. На такому рівні співпраця матиме місце? Ну, тобто, я думаю, що для частини виборців наскільки, це було важливо. Наскільки мені відомо, Дмитрий Гордон багато разів відповідав на це запитання, що не цікавить політика, і він не збирається обиратися до будь-яких органів влади. Ну, добре. А якщо буде штаб, я вже поточню, якщо буде штаб місцевих, або там, якщо буде ситуація з позачерговим парламентом? Я думаю, що двічі в одну воду ніхто не входить. Ага. І це перш за все, і Дмитро Ілліч, я думаю, для нього, він все, що він міг зробити в той час, він зробив. Головне, він мав можливість до засобів масової інформації війти так, як тільки він міг війти. Ми фактично бюджету не мали, ми не мали підтримки олігархів. І він зробив дуже велику роль, він відкрив засоби масової інформації для нашої політичної сили. Наразі я не можу про це говорити, не мав таких планів навіть у нас. Зрозуміло, зрозуміло. Але між строк ми відповідь частково отримали. Дякую, Ігор Петрович. Далі. Так. Ну, це я спитав вже про те, що треба запропонувати свої послуги. Я ж кажу, багато про це запитань. Альона Київ. Чи правильні кроки вжила українська влада у боротьбі з коронавірусом? Як і коли, на вашу думку, слід знімати карантинні обмеження? Ну, по-перше, я не є фахівець з медицини і ніколи на себе це не брав би. Я можу слідкувати тільки по аналогії, як в світі це робиться. Американське розвідувальне співтовариство попереджувало ще в січні цього року про загрозу коронавірусу. 2 місяці уряд Сполучених Штатів з президентом Трампом сам не міг прийняти відповідне рішення. Ми запізнилися, я про це говорив. Нам потрібно було всю інфраструктуру підготувати набагато раніше. Я здивований, чому Міністерство оборони, медичне управління не задіяно в тому, щоб, по-перше, перепровірити його здатність, боєздатність. Коли почали говорити в нашому уряді, що почнуть інтернатуру навіть до цього, так у нас же скільки офіцерів запасу військово-медичної служби. І в всіх країнах світу якраз військово-медична служба готується до цього. Так як на сьогоднішній день я бачу, що вона не готується до цього, то це один із знайомих мені показників інформаційних, що мене це дивує. Тому що спалах якраз може прийти десь через тиждень-два з урахуванням великої кількості тих людей, які приїхали на Україну, але вони фактично ж не проходили більше з них обстеження, і вони вже розійшлися. Тобто я не бачив організаційних дій нашого уряду адекватних тому, як це робилось в світі. Коли цей закінчиться коронавірус? Ну, спекуляцій дуже багато. Російська Федерація весь час спекулює про те, що це він має штучне походження. Дуже багато медиків, з якими я спілкувався, яких поважаю. А ваша думка, що до цього перепрошую, що переб'ю, це дуже цікаво. Він був, коронавірус був відомий багато років як розновидність. Будь-який вірус, він мутує життя, все живе в природі, воно пристосовується. І я б не відкидав про те, що провідні країни світу, я б не відкидав, що ці дослідження велись. Ага. І що, очевидно, шукалося і проти міри проти цього. Чи це нещасний випадок? Припустимо, ви ж знаєте, в Росії був з лабораторією випадок, в Китаї був випадок. Чи це наслідок цього, ми не дізнаємося скоро. Це прийдеться почекати. Ну, ви знаєте, Дональд Трамп навіть хоче слідчих у Китаї відправити для того. Ну, Дональд Трамп – це популіст. Це найбільший популіст, який колись був в уряді Сполучених Штатів і дуже специфічна людина. Але
Я сподіваюся, що все ж таки це природного походження, і що ця пандемія, останній підрахунок німцями італійських показників, які зараз вийшли, 70%, він показує, що фактично середня кількість померлих, вона 17-го року майже співпадає з тим, що зараз. Тобто треба почекати, але дії нашого уряду, я, на жаль, не можу сказати, що вони відповідні. На так чи ні, ще одне запитання від Дарини з Києва поставлю. Чи варто українцям сподіватися на літній відпочинок за кордоном? Так чи ні? Ну це такий прогноз. Ми відкриємо кордони влітку? Я думаю, ні. Ні. Я думаю, ні. Не тому, що ми відкриємо кордони. А ситуація вже, не дозволятиме, Іспанія, да? Франція, Італія, вони сказали, що в кращому випадку це 21-й рік. Яка думка про це у Віолетти Лагунової, у моєї колеги, яка просто за мить почне програму «Україна сьогодні», я маю можливість у Віолетти зараз спитати. Віолетта, добрий вечір. Сподіватися, добрий вечір. На твою думку, на те, що кордони влітку відкриють? І ті, хто планував кудись злітати, злітає? Тиграно, ну звісно, сподіваюся, як і кожен громадянин України, навіть кожен громадянин світу сподівається на відкриті кордони. Але якщо говорити про прогнози, я думаю, що ні, вони не будуть відкриті до вересня, як мінімум. Будемо сподіватися на краще. Тобі бажаю гарного ефіру, успішного. Ігор Петрович, вам дякую за розмову. Дякую. Змістовно, як завжди. Ігор Смішко, лідер партії «Сила і честь», був гостем програми «Україна сьогодні». Україна з Тиграном Мартіросяном, «Україна сьогодні» вже за мить в нашому прямому ефірі, а завтра тут у 18-й зустрічаємося, пані Тапанове. Спасибі за увагу. До зустрічі.